Смерть школярки в недобудові на Жадова. Наші журналісти з'ясували подробиці трагедії. Та чи дійсно у Малій Висті організували трудове рабство у реабілітаційному центрі? Відверті інтерв'ю з підопічними про все це і не тільки сьогодні у випуску новин. З вами Марія Староста. Вітаю. Самогубство школярки розслідують правоохоронці у Кропивницькому. Трагедія сталася вчора. 14-річна дівчина випала з вікна 7-го поверху недобудови, що на вулиці Жадова. Напередодні трагедії дівчині викликали швидку. Медики діагностували у неї ситуаційний невроз. Як розповіли знайомі дівчини, наступного дня вона з мамою та бабусею пішли прогулятися. Біля недобудови дівчина вирвалася з рук мами та побігла всередину. Дитину наздогнати не встигли. В школі, каже, 14-річна дівчина була позитивною та добре навчалася. Дані матеріали внесені до єдиного обліку досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України з приміткою самогубства. Всі обставини на даний момент з'ясовують слідчі. Рік тому саме у цій недобудові в шахту ліфта упав 19-річний хлопець. Він вижив, утім отримав численні переломи черепа, забоїв та садна. Слідство завершили, справу тоді кваліфікували як нещасний випадок. Законсервувати недобудови, на яких калічаться та гинуть діти у Кропивницькому. Таку електронну петицію створив кропивничанин Павло Бобро. Наразі у місті щонайменше 9 таких небезпечних об'єктів. Хто несе відповідальність, Марія Тарасенко дізнавалася. Кров та медичні рукавиці – такі сліди залишилися на місці трагедії під семиповерхівкою. Вхід до недобудови по вулиці Жадова, як і рік тому, коли у шахту ліфта впав хлопець у доступі. Огородити об'єкт міська рада доручила представнику житлового будівельного комплексу «Політ» ще у березні минулого року. Голову ЖБК «Політ» неодноразово викликали на засідання робочої групи. Їх було близько 6 за рік. На одне засідання з'явився представник Бабіч Віктор Михайлович, якщо я не помиляюсь. Він запевнив, що недобудова буде огороджена. Було надано доручення Бабічу Віктору, щоб він надав в управління капітального будівництва документи. Документів немає. Зараз власника як такого немає, але є люди, які повкладали свої пайові, це ж житлово-будівельний кооператив, повкладали свої кошти. Наразі земельна ділянка, на якій стоїть недобудова, не оформлена. Вона має кадастровий номер, але її власника не існує. Вона не належить ні міській раді, ні ЖБК «Політ», а відтак відповідати нікому. З їх слів, вони шукали інвестора і якби знайшли його в Києві, але в зв'язку з карантином і локдауном вони не можуть з інвестором зустрітися. З їх слів, рік тому, і навіть 2 роки тому, у них були спроби його огородити, але з їх слів, люди, які навколо проживають цієї недобудови, були проти, тому що треба було вирізати зелені насадження. Засідання робочої групи з виявлення неогороджених недобудов, до яких є вільний доступ, має відбутися вже цього тижня. На нього знову запросять власників будівлі, аби розв'язати питання з її консервацією. Тим часом новостворену петицію за день підписали понад 100 людей із 450 необхідних. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. У 1,5 рази збільшилася кількість хворих на гострі респіраторні захворювання за останній тиждень в області. До медичних установ звернулися майже 3 000 жителів. Найбільше хворих серед дітей віком до 17 років. У нас в цей епідсезон хворіють найбільше діти шкільного віку, до 73% від загальної кількості захворіли. Було досліджено 11 зразків біологічного матеріалу від хворих з тяжким гострим респіраторним синдромом і з тяжкими гострими респіраторними інфекціями. Вірусу грипу не ідентифіковано. Рівень захворюваності на територію області він не перевищує значення епідемічного порогу і знаходиться на позначці мінус 35,3 до епідпорогу, що говорить, що ситуація у нас відносно стабільна. Утримували силою та змушували працювати. В Малій Висті правоохоронці викрили групу осіб, які під виглядом реабілітаційного центру для нарко- та алкозалежних вербували людей зі всієї України. Під час обшуків поліцейські нібито вилучили докази незаконної діяльності. Керівник центру такі звинувачення називає наклепом, аби довести, що діяльність центру була прозорою і дійсно там допомагали колишнім наркоманам та алкоголікам, запросили до себе нашу знімальну групу. Юлія Бабак розкаже, що бачила. Наркотики, ігри,
гульки. Такі цінності були в житті криворожанина Дмитра. Аби їх задовольняти, брав кредити. Боргу набігло понад 70 тисяч гривень. Одного дня 24-річний чоловік вирішив зупинитися. І батьки привезли його до цього реабілітаційного центру. Вже 2 місяці Дмитро тут живе, працює і будує плани на нове майбутнє. Я многое понял, многое нашел, понял, что наркотики – это не жизнь, это смерть. Я много видел смертей, даже при мне было. Но потом я планирую куда-то на заработки. Ще кілька днів тому в реабілітаційному центрі для нарко- та алкозалежних проживали 15 чоловіків. Цей центр для тих, хто зовсім вже люди… спасають їх від смерті, так скажемо, розумієте? Тому що вони вже на вокзалах валялися, вони грязні, оборвані. І сюди їх забирали, і тут їм розказували по правилам, по правилам, як правильно жити. За 7 років існування центру повернути до нормального життя тут вдалося за 200 осіб, говорить керівник благодійної організації. Максим в минулому сам наркозалежний, тому й вирішив рятувати таких. За цей центр знають і поліція, знають і прокуратура, тому що не один раз вони приїжджали, дивились, бачили. Ми з ними співпрацюємо, ми нікого не приховуємо. Не заважало таке сусідство і місцевим. Кажуть, вони тут живуть по режиму, самотужки добудовують центр, облаштовують територію. Наркомани, алкоголіки, їх тут воспитують, працюють вони, воспитують. Потім десь вони на стройках, теж їх десь забирають. Але одного дня сюди наскочила поліція. Приміщення центру обшукали, документи вилучили, всіх підопічних вивезли. Викрито групу осіб, які під виглядом функціонування реабілітаційного центру займалися вербуванням жителів інших областей, які потрапили у складні життєві обставини та примушували їх до фізичної праці. Санкцією статті передбачено покарання позбавлення волі на строк від 5 до 12 років. Керівник центру каже, силою нікого не утримували, працювали всі добровільно. Чому один з колишніх підопічних написав заяву, не розуміє. Є заява від деяких людей, які тут були, які знаходились, які покинули центр, знову ж добровільно, з їхніх снів, що ми їх притісняли, що ми їх заставляли, що ми їх обіжали, не кормили, забирали кошти. На утриманні реабілітаційного центру кошти заробляють сільським господарством. Тут тримають овець, корів, птахів, влітку саджають городи. Тут і працюють підопічні центру. Але силою тут нікого не утримують, підтверджує Дмитро. Він після допиту все ж таки сюди повернувся. Скажіть, будь ласка, вас тут силою утримують? Ні, силою ніхто не утримує. Захотів, прийшов, захотів, йшов. Сила нікого не тримає тут. Документи забирали? У мене документів не було, я не привозив. Максиму та його 2 колегам загрожує до 12 років в'язниці. Кримінальну справу порушили за статтею «Торгівля людьми». Наразі готують підозру. Чоловіки ж налаштовані доводити свою невинуватість та продовжувати рятувати нарко- та алкозалежних. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. І знову турист нікому не потрібен. Повторний аукціон з продажу готелю, що у Кропивницькому, не відбувся. На торги не зареєструвався жоден охочий придбати споруду. Аукціон з продажу 14-поверхової будівлі мав відбутися сьогодні. Початкову ціну знизили на 15%, відтак продавали об'єкт за 33 мільйони гривень. Однак і на цей раз торги не відбулися. Коли і за яких умов відбудуться наступні – невідомо. Півтисячі колекторських агенцій офіційно зареєстровано в Україні. Це компанії-посередники між боржниками і кредиторами. Їх мета – стягнути борг за винагороду. Методами не нехтують, найчастіше тероризують телефонними дзвінками. Не лише боржника, а й його оточення. Чи можливо позбутися телефонних атак колекторів, наші журналісти з'ясовували. Понад місяць Анна Гончаренко страждає від нав'язливих дзвінків колекторів, хоча й не брала жодного кредиту. Заблокувала уже безліч номерів. Втім, терор не припиняється. Протягом дня отримує кілька сотень дзвінків. Це постійні дзвінки. Дзвінки вночі, дзвінки з самого ранку, дзвінки на роботі, дзвінки пізно ввечері. Хоч я і відімкнула режим того, що мені не можуть телефонувати незнайомі номери, все одно інколи я розумію, що хтось телефонує з незнайомого номеру мені по роботі, тому доводиться вмикати. Тероризую і колег, тому що постійно вібрує, розривається телефон.
Номер Анни буцімто взяли як контакт довіреної особи при оформленні кредиту. Тепер отримує повідомлення, у яких закликають погасити заборгованість замість позичальника. Ймовірно, одна з моїх знайомих взяла кредит. Це, можливо, було, на мою думку, онлайн-кредитування. Кредит, який береться швидко, не потребує необхідних там документів, не переходить таку офіційну перевірку, як у банку. І я не знаю, повернула вона його чи не повернула, але, скоріш за все, та телефонна база з того додатку, яким вона користувалася, поповзла до цих колекторів. І я знаю, що телефонують не лише одній мені, а теж моїм знайомим. Звідчою Анна Гончаренко написала електронне звернення до кіберполіції. Втім, провадження можуть і не відкрити. Після реєстрації звернення громадянки буде направлено до слідчого підрозділу за принципом територіальної приналежності для прийняття слідчим рішення щодо відкриття кримінального провадження. Тривалі і нав'язливі дзвінки покликані створити атмосферу страху і залякування. Якщо людина не повертає кошти, психологічний тиск на його оточення може пришвидшити повернення боргу. У такий спосіб посилюється почуття провини, каже психологиня Анна Колєва. Один із методів, коли починають обдзвонювати людей, які дотичні або близькі до людини, яка взяла кредит, знову ж таки, для чого? Щоб створити оцю тиск і цю атмосферу, щоб всі почали говорити людині про те, що ці кошти потрібно повернути. Перша задача, друга задача, якщо їх не повернути, то, можливо, цей колектив допоможе цьому боржнику виплатити кредит. Радить ігнорувати колекторів і адвокат Геннадій Нікішов. Переконаний, у подібних випадках не допоможе і звернення до поліції, адже складу кримінального злочину у нав'язливих дзвінках без погроз та шантажу немає. Не варто брати на себе і роботу таких колекторських компаній, тобто виходити на тих людей, які начебто винні ці гроші і умовляти чи примушувати їх сплатити ці борги. Найкраще це просто ігнорувати такі дзвінки і блокувати. Потрібно пам'ятати, що якщо ви не підписували договір поруки, то ви, звичайно, не є поручителем і до вас будь-які претензії ніхто не в змозі пред'явити. Законодавчої бази, яка регулювала діяльність колекторських агенцій в Україні, немає. Нині існують лише законопроекти. Тим часом Нацбанк зареєстрував понад 2500 скарг на колекторів по всій країні. Валентина Шаповал, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Будиночок для лебедів облаштували на озері в селі Протопопівка Приютівської громади. Встановили його працівники комунального підприємства «Водолій». Годівниці облаштували у місті скупчення лебедів. Туди працівники підприємства насипали зерна, збудували її ще у 2019 році. Будинок зробили із дерева та очерету. Ідея встановлення будиночків для годівлі лебедів, вона з'явилася не в цьому році, вона з'явилася ще взимку 19-го року, коли ми побачили, що дуже багато лебедів не полетіло в теплі страни на початку зими 19-го року і залишилися саме на Войнівському водосховищі. Тоді ми зробили ці будиночки для підгодівлі, але ми їх так і не використали взимку 19-20 року, тому що вони мають бути поставлені на лід, а льоду так і не було. Хочеться, аби хороших новин із нашої студії лунало більше. Залежить це від кожного із нас. Останній тиждень зими розпочався тепло, тож сподіваюсь, сонячна погода надихне вас на створення позитивних інформаційних приводів. Приємного вам вечора і хорошого настрою! Потепління після морозів – приємна штука, але не слід забувати про ожелець, суви снігу та бурульки. Чи протримається тепла погода надалі – зараз розкажу. 23 лютого буде дещо прохолодніше, на небі мінлива хмарність, без суттєвих опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла, вночі 2-7 градусів нижче нуля. У Кропивницькому вдень температура повітря коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі 4-6 градусів морозу. Ходіть обережно вздовж будівель, бережіть себе, не залишайте без особливої уваги свіжі прогнози погоди та залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».